А от яка ситуація на Дніпропетровщині, зокрема в Нікопольській громаді, яку окупанти обстрілюють щодня, розпитаємо у Євгена Євтушенка, голови Нікопольської районної військово-цивільної адміністрації. Вітаю вас, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Ані дня спокою. Цього тижня Нікополь знову обстріляли, поцілили з градів. Сьогодні на вашій сторінці в соцмережах я читала, ви писали, що гучно, але за межами десь хвилин 40 назад, так? Тож, що це, яка ситуація на даний момент? Вибачте, вас дуже погано чути. Зараз ви мене добре чуєте? Зараз чую. Сьогодні ви написали в себе на сторінці буквально годину тому, що гучно, але за межами. Нікополь постійно обстрілюють, то яка ситуація на зараз? От що це гучно за межами? Дивіться, ми знаходимося в такому місці, де поруч з нами, за межами району, тривають бойові дії. Це стосується Херсонського, Запорізького напрямку. І враховуючи, знаєте, от таку от географію, що водосховище – така рівна поверхня, по якій звук дуже добре котиться, і він долає великі відстані, жителі наших територій добре чують, скажімо, роботу наших Збройних сил і напади ворога, які відбуваються за межами району. І враховуючи ці обстріли, люди дуже знервовані, і вони, знаєте, їх треба заспокоювати для того, щоб вони не панікували, коли вони чують ці обстріли, щоб повідомити їм про те, що це не у нас, що все спокійно, все добре. Ну, наскільки це може бути в нашій ситуації. А у вас яка ситуація? Остання доба, тому що наслідки обстрілів із градів, якими вони є? Ну, ситуація не змінюється, на жаль. У нас було 5 місяців тиші, далі почалися обстріли, і вони не вщухають, ви вірно кажете, кожного дня, вірніше, кожної ночі, а буває, що і в день відбуваються ці обстріли. Ворог використовує весь асортимент, скажімо так, техніки, військової техніки, якою може вражати нашу територію. Мова йде про гради, про реактивну артилерію, про урагани. Мова йде про ствольну артилерію калібра 152-122 мм. Навіть ми бачили шахіди вже на нашій території. Це такі іранські дрони, які Росія закупає якимсь чином і застосовувала, в тому числі по нашій території. Були ще російські БПЛА «Камікадзе». І були заборонені боєприпаси, коли вони от шрапнельними снарядами обстрілювали прибережну територію. От ми знайшли цю шрапнель, я викладав це в себе в соціальних мережах, ми знайшли їх на всій береговій лінії. Тобто всі населені пункти, міста, села обстріляні шрапнельними снарядами на сьогоднішній день. А я нагадаю, що цей боєприпас заборонено до використання. Є постраждалі, є поранені від цього? Ну, на щастя, ми створили таку певну систему попередження і, отримуючи інформацію про обстріл, який там планується, який розпочинається, ми інформуємо людей, більшість з них прислухається і прямують у сховища або ж прямують в будинки. То багато поранених немає, але окупанти з початку обстрілів забрали життя 27 жителів Нікопольського району, поранили 88 жителів. Ну, тобто сумна статистика, вона є і в нашому районі, на жаль. Як боротися з наслідками ударів? Я так розумію, що їхня ціль, так би мовити, в поганому сенсі, вони нас готують до зими, до опалювального сезону, звільняють від опалення і цілять по електромережах. Так, в одній з ваших громад нещодавно були пошкоджені вони ударами. Я права? Ну, дивіться, вони здійснюють невибіркове враження території, ну, тобто мова не йде за враження там точкових якихось військових об'єктів, яких немає в межах населених пунктів. Вони площадним таким, знаєте, способом здійснюють обстріли взагалі території населених пунктів і міста. І безумовно, що при цьому вражається інфраструктура, і електрична інфраструктура, там і водопостачання, і газопостачання, всі мережі комунікаційні, вони безумовно страждають, в тому числі електромережа. Як вдається вашим комунальникам, рятівникам ліквідовувати ці наслідки, відновлювати електропостачання, водопостачання?
Ну, ви знаєте, я кожного разу це кажу і зараз хотів би відмітити, що є добра робота спеціальних служб аварійних, які ліквідують наслідки аварій на електро-, газо- і водомережах. Добре працюють комунальні служби, і наслідки обстрілів вони усуваються протягом доби. Знеструмлення, які у нас були, вони теж протягом максимум доби усувались. Ну, тобто служби працюють добре. Розкажіть нам про рівень загрози на ЗАЕС. Що вам відомо про це? Ну, дивіться, тема специфічна. Є, скажімо, там профільні спеціалісти, які це коментують. Я, як людина, яка, знаєте, споглядає на станцію з того берегу, і це стосується жителів нашого району, можу сказати, що вчора ми були стривожені оцими такими от звістками про те, що там ніби сталася пожежа, а потім ця інформація не підтвердилась, але... Ну, знову ж таки повторюю, що оці військові ігри зі зброєю Російської Федерації на території атомної станції – це ризик, великий ризик для жителів і нашого району, і нашої області, та навіть Європи, я би сказав. Ну, тобто це неприпустима ситуація. Я дуже сподіваюся, що комісія МАГАТЕ, та яка почала свою роботу з того, щоб створити безпекову зону на станції, що це буде завершено, і ми отримаємо ефективне рішення. Це тривожить багатьох людей, і це дійсно є небезпечно. Ще прошу коротку відповідь. Люди виїжджають, є можливість в них все ж таки виїжджати в безпечні місця? Так, у нас відкриті автошляхи, у нас збільшена кількість потягів, люди мають можливість виїхати, багато з людей виїхало. Якщо ми балакаємо за Нікополь, який потерпає найбільше від обстрілів на сьогоднішній день, то наразі його залишило близько 60% мешканців. І по прибережним територіям математика така, що десь близько 40-50% людей виїхали з населених пунктів. Люди бояться, і знаєте, якщо в містах є якісь там багатоквартирні будинки, є підвальні приміщення, є бомбосховища, наразі дуже небезпечно перебувати саме в сільській забудові, бо це там сховища, це підвали, які є у людей, і інших сховищ там немає. Я вам дякую за розповідь, за відповіді і тихого вам дня. Це був Євген Євтушенко, голова Нікопольської районної військово-цивільної адміністрації.